Автором ідеї та, власне, засновником проекту є художник-дизайнер та вчитель Підпечерівської дитячої школи мистецтв Ярема Стецик. Каже, усе почалось із уроків образотворчого мистецтва, коли він запропонував дітям зобразити вогонь Святого Духа. Проте, коли діти вирізали свої малюнки із паперу, то це виглядало цікавіше і роботи наповнювалися зовсім іншим сенсом. Так і вирішили перенести вогонь на фанеру. Зробити це може кожен, не обов'язково вміти добре малювати. Головне – бажання і задум. На цьому проєкті ми дозволили людям різним, яких в голові хоча б щось десь торкнуло їх, щоб вони прийшли і щось засвітили в цей бік. І насправді це, що зараз відбувається в вогні Святого Духа, це речі, які би я один як художник не зробив. Фанеру як основний матеріал для зображання вогню обрали не випадково. По-перше, з неї можна вирізати будь-які форми. По-друге, фанерні фігури можна з'єднати в одну композицію. Фанера, вона штивна, але вона ще не надто досить демократична, щоб це не був мармур. Бо з мармура це людина приходила, задача була, що людина крейдою малює, і ми тоді лобзиком вирізаємо. Це дуже швидкий спосіб. Ну і фанера, можливо, колись вона згорить. Я так підозрюю, що якщо ми цей проєкт десь покажемо, потім його спалимо. А можливо, на роботи чекає й інша доля. Вироби можуть розмістити на різних локаціях міста. Воно може перевозитись, може бути біля церкви, може бути на деревах, може бути в експозиції там певних виставок, біля певних кафе, біля певних будівель, споруд. Тобто воно може перевозитись. У проєкті можуть брати участь діти і дорослі. Ярема Стецик привів своїх учнів, щоб ті спробували зобразити своє бачення вогню Святого Духа. Діти кажуть, творчий процес значно цікавіший, ніж на уроках малювання. Мені цікаво щось нове, кольорове, гарне. Якась виставка. На уроках мистецтва в школі такого немає, а ось на таких проєктах оце можна вже більше показати ось такі теми. Усі, кого зацікавив проєкт, можуть відвідати промприлад реновацію до 17 квітня і спробувати створити власний вогонь Святого Духа. Андрій Соломка, Едуард Сагітов, телерадіокомпанія «РАІ».